Рівно тиждень тому в нашому обласному центрі відбувся відкритий чемпіонат південного регіону з бодібілдингу та фітнесу. Подібного турніру Миколаївщина не бачила 14 років. У концерт-холі «Юність» був повний аншлаг. Більш ніж 100 учасників зареєструвалося на початку турніру. Мужні парубки та красуні-учасниці з різних міст України приїхали до Миколаєва, щоб взяти участь у змаганнях та підтримати своїх улюбленців. Усі місця концерт-холу знайшли своїх вболівальників. Протягом турніру чоловіки змагалися у категоріях бодібілдинг, класичний бодібілдинг та фізік. Жінки – бодіфітнес та бікіні. Оцінювала все професійне журі. Було жваво і гаряче. Відбіркові тури, півфінал. До останнього етапу вийшло чимало миколаївських спортсменів. Звичайно, найбільше порадувала перемога Інни Сочинської у категорії «Жінки-бікіні». Вона не вперше бере участь у такого рівня змаганнях. Перший раз я чемпіонкою стала України і другий раз абсолютка. Хорошо. Серед юніорів-бодібілдерів перемоги дістав Олег Борзенко, спортсмен із Одеси. Свої медалі у відповідних категоріях отримали киянин Андрій Клеймович, одесит Абдул Кадир та Костянтин Тарамалі із Донецької області. У категорії фізік перемогли Іван Гойчу із Кишинева та наш земляк Олександр Мунтян. Серед важковаговиків абсолютним чемпіоном став одесит Андрій Кочанюк. Перемога далася нелегко, адже у змаганнях всі суперники були гідного рівня. Стало тяжело, молодежь подпирает, и уровень очень вырос. Поэтому я вот даже, вы же видели, в один голос выиграл соревнования. Сложно, но приятно. Як виявляється зі слів чемпіону, задля досягнення успіху багато не треба. Головне – намір та декілька простих правил. Питатися, правильно, образ жизни. Я вхожу на море, купаюсь, правильно питаюсь, более-менее правильно питаюсь, там не ем жареного, там смешного. І тренировки, какие-то тренировки, любые тренировки. Я же тренером по сквошу являлся, і по легкой атлетике, все такое. І просто тренуватися. Переможці 11 категорій чекали медалі, дипломи та пам'ятні подарунки. Это любимое мое дело, любимая работа, и на этом турнире изначально большое количество наших спортсменов участвовало, поэтому с большим удовольствием приложил все свои усилия к этому турниру, чтобы ребятам с нашей федерации бодибилдинга Николаевского помочь и провести его немножко на новому уровні, на котором ще його не видел город Николаев. Відчувалося, що миколаївські шанувальники спорту скучили за таким святом. Подтверждение этому, во-первых, полный зал, который, я думаю, что зрители остались довольны. Однозначно, самое главное подтверждение будет то, что если в следующем году к нам приедет еще больше спортсменов, которые будут с удовольствием знать, что у нас все проходит на высшем уровне. А попереду ще осінній сезон. Відкритий чемпіонат Київської області та першість України, яка відбудеться в Одесі. Денис Костенко, Олександр Попов та команда програми «Вперед Миколаїв. Крапки над і».